В Україні вимушених переселенців стає все більше. Станом на 9 листопада їх понад 450 тисяч. На сьогоднішній день залишається ще проблемним питання переселення близько 700 осіб, які тимчасово розміщені в районі міста Маріуполя Донецької області на 41 об'єкті. Ці об'єкти не зовсім пристосовані для проживання у холодну пору року. І протягом дня 6 листопада ми відселили 79 осіб. За сприяння уряду Німеччини Україна отримає так звані стаціонарні транзитні містечка з будинків модульного типу. Наразі в деяких областях держави вже підготовлені ділянки для таких містечок. У Харківській області зараз вже підготовлена ділянка площею 1 гектар і вже встановлено один модульний будинок, розрахований на помешкання 32 осіб. У Запорізькій області, саме в місті Запоріжжя, ведуться інженерні роботи по підготовці ділянки площею 1,12 гектарів. І у Дніпропетровській області проводяться інженерні роботи по підготовці ділянки 5,17 гектара. Для вимушених переселенців створений міжвідомчий координаційний штаб та відповідні регіональні штаби. У разі, якщо людина планує переїхати з небезпечної території, вона звертається до регіональних штабів, що створені у кожній області. Там вона може отримати в першу чергу медичну допомогу, допомогу психолога і для реєстрації майбутнього місця мешкання. Там є всі необхідні дані. Такі штаби забезпечують працевлаштування, виплати всіх необхідних соціальних виплат. Для цього необхідно звернутися за коротким номером 101 або безпосередньо підійти до того штабу, який знаходиться, як правило, на залізничних вокзалах, обласних пунктах або у головних управліннях Державної служби надзвичайних ситуацій. Минулого тижня було сформовано 7 мобільно-оперативних груп на чолі з керівниками департаментів відповідної структури. Особливу увагу керівники мобільно-оперативних груп звертали на умови проживання людей, наявність опалювальних приміщень, гарячої води, забезпеченням харчуванням та речами першої необхідності. За результатами перевірок було встановлено, що у кожному регіоні в основному створені належні умови для проживання як дорослих, так і дітей. З 1 грудня цього року соціальні виплати зможуть отримати тільки ті громадяни, котрі приїхали на контрольовану територію та зареєструвалися в відділеннях соціального захисту. Тим громадянам, що залишились на неконтрольованій території, будуть нараховуватись всі соціальні виплати, в тому числі пенсії, але виплачуватись буде тільки тоді, коли цей населений пункт буде звільнено від терористів та взято під контроль держави. Крім того, всі бюджетні установи, що розміщені на тимчасово неконтрольованій території, повинні бути переведені на контрольовану Україною територію до 1 грудня цього року. Сергій Бочковський також наголосив, що питання соціального забезпечення тимчасово переміщених осіб надалі залишається пріоритетним завданням для уряду.